У Хусті сьогодні відбулось засідання позачергової сесії міської ради. Зареєструвались 30 депутатів, відкрили сесію з гімну України. Одразу після вшанували усіх жертв цієї війни хвилиною мовчання і приступили до ухвалення рішень. На порядку денному 6 питань. Позачергова сесія у нас відбулася злагоджена. Скажемо, зараз ми живемо у час дуже складний і дуже непростий час, коли йде війна. І основне питання зібрання позачергової сесії було те, щоб ми виділили додаткові кошти для нашої територіальної оборони і для закупки приборів нічного бачення. Це ми провели, проголосували всі без винятку, 100% була згода. Потім розглянули питання про виділення додаткових коштів на зарплати вчителів та військової комісії при Хустському територіальному центрі. У нас прийшла субвенція вирівнювання в розмірі 2,5 мільйона гривень, то ми прийняли її, спрямували на зарплату вчителям, і 500 тисяч ми спрямували на зарплату військовій комісії, яка знаходиться при нашому територіальному центрі, для людей, які працюють і в суботу, і в неділю, проводять комісію, адже йде війна і багато у них є роботи. Рішенням обласного керівництва було виділено 6,5 мільйонів гривень на завершення будівництва Рокосівського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Ми сьогодні, так би мовити, прийняли також це рішення, виділили також кошти. У нас дуже активно зараз іде ремонт нашої центрального офісу приміщення, а приміщення знаходиться на балансі нашої громади. Також було виділено 1 мільйон гривень для завершення цієї роботи. Я вважаю, це правильно, тому що зараз заклад поліції приобрете зовсім інше обличчя. Це і фасад, і внутрішні роботи, кабінети, опалення і таке інше. І це вже треба робити. Ми сьогодні також проголосували. Також, окрім питань порядку денного, депутати одноголосно проголосували за виділення 50 тисяч гривень матеріальної допомоги пораненому захиснику, жителю Хустської територіальної громади. Ми зараз живемо у дуже непростий час, у дуже складний час, і ми зараз маємо бути, як ніхто, об'єднані. І навіть це об'єднання повинно проявлятися в тому, що ми всі християни, і ми повинні у цей непростий час, готуючися до Пасхи, коли треба робити дуже хороші, позитивні справи, щоб ми це могли розуміти і допомагати один одному. І ми це робимо. Наступне засідання сесії Хустської міської ради відбудеться вже попередньо у квітні.